Вовка Чорну Лорі. Припомнимо до вас, що вам команда, що грає. Не живуть, і команда Чорну Лорі. Вовка Сильні Чорні. Вовка Чорні, яка команда за собою допустила. П'ятий Бобі Санто. 29-й Павло Кунканелло. 4-й Марко Берде. 77-й Павло Кудас. 17-й Яго Терросо. 5-й Сергій Політиво. 6-й Лео Демато. 7-й Віталій Балашук. 19-й Еліс Бакай. 20-й Лук'ян Кузан. На наш заклад керівний факт. Дідинко, 25-й Артур Морейра, 8-й Кирило Ковальчук. Почесний студент футбольного клубу «Чорноморець» Леонід Кузьмов. Головний тренер Роман Григорчук. Команда! Футбол «Чоміри» номер 1, капітан команди Сергій!
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
дядей Олег Красноперов, дитяти Йован Марковський, сьомий Роман Бедов. Thank you.
Thank you.
Дмитрия. Генеральний спонсор прем'єр-ліги торгова марка «Оболонь». «Оболонь» – привод водії батьківщини. Офіційний мовник чемпіонату – телеканал «Футбол». Yeah.
Yeah.
Thank you.
Yeah.